Комунального підприємства «Парк культури та відпочинку» хронічно не щастить на хазяйновитого та турботливого керівника. Кілька місяців тому після демонтажу атракціонів у ювілейному підприємство знову залишилося без директора. Отож, готувати зони відпочинку до нового сезону фактично нікому. Там никто не работает. На сегодняшний день руководитель уехал, скрылся. Металлом был порезан, сдан. Зарплата была выплачена, к сожалению, только ограниченному количеству людей, бухгалтеру и директору. И на сегодняшний день, то есть для того, чтобы с людьми рассчитаться, мы проводим инвентаризацию и находим, скажем, какие-то документы, чтобы выплатить людям заработную плату. Колишні працівники парку культури та відпочинку б'ються за свої зарплати уже кілька років, але повністю їх так і не отримали. Так Лілія Баркалова стукає у всі двері, аби їй нарешті виплатили зароблене за майже 12 місяців у 2013-14 роках. За этот период у меня задолженность наросла 13 170 гривень. Вот, ну там периодически выплачивают, ну, конечно, очень тяжело, ждем заработную плату, нам обещали помочь, Трибушкин поставил это дело на заметку и на контроль, и на особый контроль, и сказал, чтобы с нами рассчитались, и в 2016 году обязуется перед нами, в общем, закрыть заборгованность. Міська влада запевняє, зроблять усе, аби навести хоча б елементарний лад в трьох міських парках до відкриття сезону. Зокрема, силами комунальних підприємств приберуть сміття та опиляють аварійні дерева. А потім замовлять проекти на їх капітальну реконструкцію. І як тільки вдасться вибити фінансування з державного бюджету або виділити кошти з місцевого, відразу приступлять до робіт. Але ймовірність, що усе це буде реалізоване саме цього року, невелика. Та зміни задумані значні. Наприклад, сцену ювілейного хочуть перенести вглиб. Центральну алею і розширити, встановити атракціони. Ми ж поцікавилися, що хочуть бачити в парку жителі міста. Качелі, лавочки, якісь, ну, парк красивий, тобто, ну, рослини, тобто, це все має бути облагорожено. Ну, звісно ж, дитячі атракціони, щоб вони працювали исправно. І колесо це треба зробити, це ж хороший вид обзору, розумієте, убрали, а поставити нове нічого не змогли. Детей в городе у нас много, пусть сделают какие-нибудь котельки интересные. Ну и зону отдыха не только для детей, но и для взрослых какой-нибудь. Пейнтбол, тир и все такое. Ну на праздники аттракционов. Деткам негде играться. Так сделали качели, ну покатались, а чего-то интересного не хватает. Качели для детей. Ну чистые аллеи, лавочки. Реконструкція потребує і парк імені Горького, але, можливо, скоро і він змінить свій вигляд. Така можливість з'явилась завдяки проєкту Всеукраїнського об'єднання «Національна асамблея інвалідів» та дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ». Восени минулого року Красноармійськ виграв у конкурсі на встановлення майданчика для дітей з обмеженими фізичними можливостями. Розмістити його планують саме тут, у парку імені Горького, навпроти 12-ї школи. Разом з елементами благоустрою майданчик має зайняти близько пів гектара. Розпочати встановлення майданчика планують вже у квітні. А через дорогу – величезна будівля кінотеатру «Мир», котра розвалюється буквально на очах. Городяни з гіркотою спостерігають, у що перетворюється приміщення, де колись весело проводили час. Сьогодні його двері зачинені. Написано «Обращатися в кінотеатр «Мир». От, обратилась сюди один раз, закриті ворота, і давно не видно, щоб ходили. І от зараз вже підійшла, теж закрита. Яка причина – неізвісна. Жителі і гості міста мають своє бачення, як використати цю велику будівлю в самому центрі міста. Кінотеатр має бути, а як же? Ну, людям куди-то ж треба ходити. От я не тут живу, але я говорю, треба, щоб був кінотеатр. Культура нікому ще не помішала. І кіно добре, якщо хороше, воно все одно несе добро і воспитує і молодь, і все. І потрібно, щоб і діти ходили, і дитячі фільми дивилися, і мультики, тому як батьки повинні брати за руку і вести туди дітей, дивитися, і вместе це хороші будуть сімейні прогулки. Раніше ж було, як там, кафе було, раніше ходили сюди люди, віддихали. Ну, нормально ж було. Ну, воно ж має бути общественне місце, воно має бути общественне, так і... Чтобы не мешать, как вот поделали кафешки в домах, и потом музыка до 11, больше нельзя, там, и гремит. Ну, сделайте здесь. Был ночной клуб, нормально было, ну, я не знаю. Пускай бы было бы так какое-то мероприятие, хотя бы там свадьбу проводить. Можновладці Красноармійська теж мають плани щодо цього приміщення.
Мы будем приглашать всех желающих, будем устраивать конкурс. Если кто-то подаст заявку и будет готов профинансировать после того, как будет изготовлен проект, кинотеатр «Мир» планируется оставить профильным, то есть прежде всего это кинотеатр, то есть базовая, да, то есть для просмотра фильм. Постараемся привлечь специализированные предприятия, тех, кто этим занимается, ну, у кого сети по Украине в целом. Вот. Если нет, тогда уже будем искать, ну, более мелкого инвестора. Міський голова зазначає, за попередніми підрахунками, на відновлення кінотеатру «Мир» потрібно мінімум 10 мільйонів гривень. Знайти такі кошти в бюджеті нелегко. Руслан Требушкін вважає, що в першу чергу фінанси з міської казни потрібно направляти на дороги, школи, лікарні. Але й дозвіллю красноармійчан безперечно потрібно приділяти увагу. І робити це найдоцільніше з залученням саме приватного капіталу. А також найближчим часом націлені знайти нового керівника парку культури і відпочинку, який зможе хоча б вибудувати структуру та підтримувати елементарний порядок. Для цього планують оголосити конкурс.